Ідея створити власний бізнес виникла у пана Богдана за рік до Великої війни. Розповідає, був клієнтом багатьох барбершопів Дніпра, але жоден йому так і не сподобався на всі 100. А всі 100, на його думку, це суміш гарного сервісу, високого рівня майстрів та стильного, приємного оку приміщення. Тож Богдан вирішив створити власний барбершоп і показати своїм прикладом, що зробити на всі 100 можливо. Відкритий барбершоп, де майстри себе почували дуже добре, де клієнт би приходив і бачив би світло, а не якісь там фонарі і так далі. Тут в цьому місці може себе почувати добре, як там байкер, депутат, обична звичайна людина, тобто військовий, ну будь-хто. Богдан розповідає, шлях був непростим, проте кроки послідовними та продуманими. Розпочав зі створення бізнес-плану, після нього пошук приміщення, розробка дизайну та ремонт. До останнього підійшли ґрунтовно. Він тривав майже рік. Усі меблі були створені під замовлення. Ретельно підбирались найменші деталі інтер'єру. З таким серйозним підходом можливості провалитись у бізнесу не було до 24 лютого. Під час повномасштабної війни, коли вона почалась, наші майстри, наші мебельщики, вони, два хлопці, вони уїхали на війну, і у нас сталося таке, що ми не могли зібрати нашу мебель, тому що зв'язок був дуже поганий. І ну, як ви це представляєте? Хлопці воюють, а ми дзвонимо і кажемо, ви можете нам допомогти там зібрати нашу мебель? Розмах величезний. Залучили безліч робочих, від сантехніків до архітекторів. Витрати, безумовно, неймовірні. Як каже Богдан, щоб створити такий на всі 100 барбершоп, треба мати у кишені майже 60 тисяч доларів. Проте заклад має усі шанси швидко окупитись, адже люди дуже полюбляють якісний сервіс. У цього молодого бізнесу вже купа клієнтів та бажаючих працювати в ньому. Барбери самі просились на роботу. Серед них і пан Микола. До війни він працював на Росії, добував в Магадані золото. Після 24-го звільнився, пройшов декілька курсів та став барбером. Каже, що працювати в щойно створеному бізнесі йому подобається, хоча є свої труднощі. Новий бізнес завжди, коли починається, це, ну, поки він не розкрутиться, ну, ми стараємось. А на легше в плані того, що, наприклад, немає ніяких там вже встановлених правил? Ні. Мені кажеться, везде буде тяжко і починати. Нова зачіска та приємно проведений час – це не все, що можна отримати у цьому барбершопі. У ньому можна здобути і навчання. На другому поверсі власник облаштував школу барберів. Її випускники наразі працюють не тільки у Дніпрі, а й у Львові та Києві. Це, безумовно, гордість для пана Андрія. Проте чудом його успіх назвати не можна. Усього він досяг завдяки своєму розуму та наполегливості. Тим, хто хоче створити власний бізнес під час війни, але не наважується, підприємець радить вірити у себе, не піддаватись емоціям і, попри всі негаразди, йти до кінця. Ксенія Семененко, Андрій Сергеєв, Open News, телеканал «Відкритий».